На календарі 17 червня, середа. Сонце зійшло о 4 годині 56 хвилин, захід о 20 годині 49 хвилин. Тривалість дня 15 годин 52 хвилини. Місяць у Раці, іде друга місячна доба. Сьогодні імени відзначають Софія, Юліан, Митрофан, Северин. Вітаємо їх з Днем Янгола. Цього дня починаються найкоротші ночі, які звуться горобинами. За народними прикметами – зелена веселка на дощ, жовта – на гарну погоду, червона – на спеку та вітер. А зараз якою буде погода 17 червня? За даними синоптиків у Миколаєві та області, незважаючи на ясний ранок, в день та ввечері погода буде похмурою. Можливий дощ із грозою. Вітер південно-західний 1,4 метри за секунду. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 73%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 19 до 21 градуси вище нуля, а в день температура підвищиться до 22-24 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 17 до 21 градуси вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 24-34 градуси тепла. Максимальна температура цього дня 35 градусів тепла була зафіксована у 1954 році, а мінімальна – 11 градусів тепла у 1958 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 17 червня? Овни. День провокацій та випробувань. Вкрай несприятливий день. Сьогодні велика небезпека травматизму, так що будьте уважні та обережні. Приготуйтеся почути сьогодні несподівану неприємну новину. Тельці. День сприятливий для отримання знань подорожей. Вірогідні хороша звістка або подарунок. Швидше за все від коханої людини. Зірки радять звернути увагу на здоров'я. Не рекомендується вживання спиртних напоїв. Близнюки. З самого ранку очікуйте непорозумінь та конфліктів. Проявіть обачність і стриманість у спілкуванні. Від вашої витримки залежатиме успіх всіх подальших справ та починань. Раки. Можливо, ви відчуєте сьогодні легке нездужання з самого ранку, але до обіду все нормалізується. Увечері вам не завадило прогулятися перед сном, щоб зібратися з думками, яких накопичилося достатньо. Леви. У першій половині дня співпраця з партнерами виявиться успішною. Ви з легкістю зможете реалізувати свої плани та наміри. Не виключено, що самотні леви саме сьогодні познайомляться з людиною, з якою зв'яжуть подальшу долю. Діви. День провокацій та випробувань. Проявіть обачність і стриманість у спілкуванні з оточуючими людьми. Від вашої витримки залежатиме успіх всіх подальших справ. Терези. Суперечливий двоїстий день, наповнений різного роду несподіванками, як приємними, так і не дуже. Сімейні проблеми зажидають від вас максимального такту і самопожертви. Жінки Терези повинні уважніше придивитися до своїх партнерів і переглянути плани, оскільки колишні помилки та ілюзії можуть спричинити за собою несподівані витрати або серйозні проблеми. Скорпіони. Цей день пов'язаний з очищенням думок, заспокоєнням. Якщо ви впораєтеся з важливими проблемами на роботі, виправите старі помилки, то сьогодні позбудетеся від напруги і подолаєте більшість перешкод. Стрільці. Можливо, чоловіків-стрільців сьогодні чекає вибір між любовними пригодами та домашніми обов'язками. Проявіть обачність. Невиключений несподіваний поворот подій не на вашу користь. Козероги. Сьогодні корисні спілкування в колективі, групові заходи, сприятливий день для втілення задумів. Від вашої витримки і розважливості залежатиме успіх всіх подальших справ. Водолії. Якщо вам вдасться вистояти в цей напружений тиждень, уникнути скандалу зі своїми домочадцями, подолати інші перешкоди на шляху, успіх найближчим часом вам забезпечений. Не виключено, що дуже пощастить у здійсненні ваших сокровенних задумів. Риби. Ймовірно, що сьогодні вам доведеться зіткнутися з дрібними домашніми проблемами та вирішенням фінансових питань. З'явиться можливість оцінити всі плюси та мінуси вашого становища і намітити план діяльності на найближчий час. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!